Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Екклезіаста, в книзі «Приповісті Соломонових». Є такі рядки: «Штайм шаальті мійтах альтімона мемені бетерем амут». «Двох речей я в тебе просив, Господь, і не відмов мені в них, доки не помру я». Перше, віддаляй від мене марноту та брехливе слово. І друге, ані злиднів, ані багатства мені не давай. Подай мені лише хліба насущного. Останні з цих слів Соломона, гатрифені лехем хукі, вони, як відомо, стали центральним четвертим проханням з семи прохань головної християнської молитви «Отче наш», «Патер Ностер». Грецькою «тон артон сімерон», латиною «панем ностром котитіанум», «Денобіс одіє». «Отче наш» – це, як відомо, головний підсумок Нагорної проповіді та христових заповідей блаженства. В християнській традиції, як відомо, хліб насущний – це не тільки, а можливо і не стільки матеріальне, фізичне, скільки духовна їжа. В цей скрутний для нашої держави час ми в міру скромних сил та можливостей намагаємося задовольнити духовні потреби нашого суспільства – в рамках діяльності нашого книжкового клубу, якому нещодавно виповнилось вже 2 роки, ми за останні 7 місяців в якості гуманітарної допомоги поширили десятки тисяч одиниць наших книжок, які прикрашають полиці нашого книжкового фонду. В рамках благодійних акцій, до яких ми долучилися, в першу чергу поширювалися такі просвітницькі наші книжкові проекти, як «Українська історія в обличчях» відомої української журналістки Ганни Черкаської, «Пізнати Росію» Олександра Палія, «Краткий курс історії України», а також книжки вашого покірного слуги «Людський фактор», «Саундчек», «Правила життя», «Жарти під каву від веселих яєць», «Почути в Одесі», а також видання наших партнерів, видавництво «Віват» та «Наш формат», «Мосад», «Фактор Черчилля», «Мебелінкет» та багато інших. Десятки тисяч екземплярів розвиваючих книжок розмальовок для різних вікових категорій української малечі були відправлені в центри допомоги біженцям у великих європейських містах. На цьому тижні ми також долучилися до ініціативи Європейської солідарності і відправляємо партію наших дитячих книжок в нещодавно звільнені міста Харківщини. На початку тижня разом з групою депутатів Європейської солідарності я відвідав цей регіон, який постраждав від російської окупації, і побачив, до яких страшних наслідків приводить експансія так званого «руського міра». Серед тих, хто отримав наші книжкові подарунки, був і 5-й президент України, лідер Європейської солідарності, якому в той самий день виповнилось 57 років. Під час запису цієї програми побачив тут поруч на столі книжку, яку читає моя наймолодша дочка, це маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері. Я люблю цитувати його славетні вислови, зокрема «Il n'y a qu'un luxe véritable, c'est celui de relation humaine». «Немає більшої розкоші, ніж розкіш людського спілкування». І в той день, 26 вересня, я дійсно насолоджувався розкішу людського спілкування своїми однодумцями, крім самого іменинника та його дружини Марини Анатоліївни. Також в нашій компанії була і Ірина Геращенко, Марія Іонова, Софія Федина, Олег Синютка, Артур Герасимов, Ахтем Чайгоз, а головне – велика кількість місцевих активістів Європейської солідарності, підтримка яких щиро надихає на нові проекти, нові починання, нові досягнення. Принагідно запрошую всіх бажаючих долучитися до наших проєктів. Можна підтримати мій благодійний фонд «Відкритий обрій». Можна самим роздрукувати дитячі розвиваючі книжки. Посилання на PDF-файли ви знайдете в описі до цього відео. В ці важкі часи маємо приділити максимальної уваги саме дитячій літературі, оскільки я завжди повторюю цю формулу, що не той українець, чиї предки були українцями, а той, чиї діти будуть українцями. І тим більше ця тема актуальна сьогодні, коли російська агресія, на жаль, лишає мільйони українських дітлахів щасливого безтурботного дитинства. Всі ми, зрештою, родом з дитинства, і в моєму щасливому безтурботному дитинстві були події, які все ж таки залишили
відбиток в моїй пам'яті на все життя. Це колимські розкази старшого брата моєї бабусі. Це єдиний її брат, який вижив після страшних подій 20-го століття, але повернувся до Києва після 22 років, які провів в сталінських концтаборах. Це і розповіді моєї бабусі про страшні події громадянської війни, про Голодомор, про її поневіряння в далеких російських регіонах, де вона опинилася в засланні як член сім'ї ворогів народу. Була ще одна подія, яка залишила слід в моїй пам'яті. Коли я навчався в 4 класі, в нашій школі раптом з'явився такий рубаха парень, позаштатний викладач фізкультури, який відкрив туристичну секцію. І чомусь цю секцію відбирав тільки хлопчиків там 4-5 класу. І він надавав перевагу тим, в кого були якісь там вже спортивні досягнення, вихваляв там, зокрема, мої перспективи в спорті. Але після там 2-3 відвідань цієї секції в мене якесь залишилось неприємне відчуття, чи погляд цієї людини занепокоїв мене, чи те, як він там підсаджував своїми рухами нас під час там лазання по канатам. Цей викладач вихвалявся своїми знайомствами там зірками спорту, естради, показував свої фотографії з якими там космонавтами, обіцяв там майбутні походи з зірками до вершин Кавказьких гір. І зрештою він відібрав там 10-12 хлопчиків для свого зимового походу на 2 тижні до українських Карпат. Цю групу він завіз в якусь далеку Колибу, там в 20 кілометрах від найближчого населеного пункту. І на зворотньому шляху він привіз учасників цього сумнівного турпоходу до залізничної станції, посадив їх на потяг, а сам розчинився на просторах Великого Радянського Союзу. І хоча багато хто знав про те, що справді відбувалося під час цього горизвісного турпоходу, і травму, отриману учасниками цієї події, ці результати цього розбещення малолітніх, можна було побачити в очах наших однокашників ще впродовж років, але якось вдалося не надати широкого розголосу цій історії, і практично ніяких наслідків для керівництва школи це не мало. І про це згадали лише через 2 роки, коли за розбещення малолітніх був заарештований вже не вчитель фізкультури, а новоприбувший вчитель фізики. Школа набула не найкращої репутації. Пам'ятаю, що довго, впродовж там 2 років, не могли знайти вчителів на деякі вакансії, тому в 7-му, 8-му чи навіть 9-му класі ми замість уроків фізики та хімії грали в футбол. Це призвело до того, що наша футбольна команда стала там перемагати на районних міських змаганнях. Нам навіть пропонували на базі нашого класу створити спеціалізований футбольний клас, але ми вже якось не купилися на розповіді про перспективи яскравого спортивного майбутнього. Цікаво, що впродовж майже там 2 років для того, щоб заповнити клітинки в цих табелях, в рядочках фізика та хімія, нам просто дублювали оцінки, які були в графі біологія. Вважали, що предмети споріднені, так що можна екстраполювати наші оцінки на інші предмети. Але наскільки я пам'ятаю, головне, що непокоїло потім роками там педагогічний колектив, який лишився в цій школі, було те, що вони своєчасно не звернули увагу на підозрілу поведінку цих вчителів і не відсторонили їх від роботи, не упередили ці страшні події і, зрештою, не вберігли дітей від такої страшної моральної фізичної травми. Особливо турбувало те, що вже після першого прецеденту, після першого випадку не було зроблено ніяких висновків і ніяких розслідувань, ніхто не був покараний. І навпаки, тих, хто намагався звернути увагу керівництва на підозрілу поведінку цього фейкового інструктора туристичної секції, піддавали обструкції, що вони розбурхують паніку в колективі, що вони підсиджують керівництво і таке інше. Так само сьогодні непокоїть те, що піддають репресії тих, хто останні 3 роки попереджав про неминучість російської агресії, про необхідність не закопувати мільярди в асфальт, а розвивати ракетні програми. Нагадаю, що досі не закриті справи ані проти Сергія Пашинського, ані проти Тетяни Чорновіл, ані проти генерала Дмитра Марченка. Я вже не згадую про 130 кримінальних справ, порушених проти
п'ятого президента Порошенка, якого обвиняли в усіх гріхах та ігнорували його численні попередження та вимоги про посилення обороноздатності держави, про страшні наслідки, до яких призводили арешти клістронів, арешти бронежилетів, зволікання з програмами євроінтеграції та інтеграції в структури НАТО. Цікавий текст написав нещодавно в соціальних мережах Павло Правий. Він озаглавлений «Чому ненавидять Порошенка?». Я вам скажу, залишимо у спокій росіян, там все зрозуміло. А чому ненавидять у нас? Ось вам Збройні Сили України і лише один аспект – харчування ЗСУ до Революції Гідності. Ціна питання була 3,5 мільярди гривень на рік. Ще раз 3,5 мільярди. Раніше десятки великих і малих фірм займалися організацією харчування військових. Вони самі купували продукти і самі ж з них готували солдатам їжу. Для когось секрет, скільки наварювалося на гнилих дешевих овочах і страшній перловці з комбіжиром. Хто не пригадує фото так званої тушонки з сухих пайків 2014, 15, 16 роках. Тисячі людей дуже непогано харчувалися на харчах солдат. І це не тавтологія, це такий каламбур. Купували собі автівки, квартири, а хтось яхти, літаки та палаци. І ось реформа харчування в армії видирає з їхніх паш сотні мільйонів. Повільно, на жаль, не зразу і не всюди, але видирає. Бо чим якісніше змушують їх годувати військових, тим менший персональний навар хитрих бізнесменів. Те саме з берцями, формою, спорядженням. Пошити камуфляж або солдатську майку з дешевої тканини напівгнилими нитками, занести генералу чемоданчик капусти, іти на золоті їси і те, що переварив, спускаєш в золотий унітаз. Звісно, усі ці тисячі людей, члени їхніх родин, ненавидитимуть Порошенка. Плюс купа генералів, полковників, прапорщиків, яким перекрили грошові струмочки з відкатів. Або ось вам закупівля ліків. Дуже смачний бізнес. Міністерство охорони здоров'я завдяки прозорим тендерам і системі Прозоро щорічно економить мільярди гривень. У чиїх кишенях раніше осідав цей мільярд? Так, там ще не все було ідеально, але мільярд пащ фармакологічної мафії пішов. Тисячі людей за це ненавидять кого? Правильно. А ще зубами скригочуть, лиш побачать Супрун. Кажуть, наглядна агітація діє найкраще. Так ось вам, зацініть. А державні закупівлі? Лише у 2017 році на державних закупівлях було зекономлено 30 мільярдів завдяки Прозоро. В чиїх кишенях осідали ці мільярди раніше? Не лише олігархів, але й чиновників. В Україні за останні два роки каденції Порошенка ліквідовано було більше ніж 100 кишенькових банків, які використовувалися для тіньових схем виведення або, чи просто кажучи, крадіжки коштів з України в офшори. Ціна питання від 5 до 7 мільярдів доларів щорічно. Невже Коломойський, Фірташ, Льовочкін, Онищенко та інші палатимуть любов'ю до Порошенка? Вас дивує, що під Нацбанком регулярно збирали бабусь вимагати відставки Гонтаревої? Об'єми крадіжок в десятки разів скоротилися. Ось вам картина маслом. І тому зрозуміло, чому так натхненно сьогоднішній там орденоносець Кошевий виспівував на центральній сцені центрального концертного залу України в супроводі національного ансамблю «Вірьовки» «Палала хата, палала». Дати грошей на вибори будь-кому, аби Порошенка скинути – свята справа. Найняти бабусь на мітинг – будь ласка. Створити революційну організацію патріотично – неодмінно. Змовитися з Путіним – а без проблем. Тому що бабло, тому що хочеться назад в часи, коли не порожніло корито. Автор виклав, зрештою, абсолютно банальні речі. Кожен, хто має хоч гран розуму, має ці банальні елементарні речі знати і усвідомлювати. І розуміти, чому телеканали Коломойського, Фірташа, Льовочкіна, Ахметова, Пінчука, Медведчука так старанно мочили Порошенка. І розповідали, що в країні усе погано, що ніколи українці не жили так погано, про піввареника, про страшне зростання ціни борщового набору. Їхні мотиви, пише автор, абсолютно зрозумілі. Не можу зрозуміти мотивів звичайних Сидоренків-Петренків, які усе це повторюють із подачі олігархів. Тих олігархів, які за роки Порошенка дійсно зубожіли і ненавидять його як головного свого супротивника. І, на жаль, ми сьогодні пожинаємо страшні наслідки цієї штучної шаленої ненависті. Наслідки – це сотні тисяч втрачених, покалічених життів, доль. Це 12 мільйонів біженців. Тож, панове, вчасно робимо висновки з власних помилок.
не втрачаємо пильності і бережемо себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове.